Ось ми бачимо будинок. Це будинок для літніх людей. Так, тут люди, яких здають дорослі діти, які працюють цілий день і не можуть забезпечити належний догляд батькам. І тому вони їх здають ось у такі будинки. Тут нормальні умови, але я хочу показати, на яких машинах приїжджають санітарочки, медсестри, прибиральниці, ось на таких автівках. І це не вважається якоюсь розкішю, якимось особливим багатством. Це просто звичайна справа. В Німеччині кожна родина має 2-3, а то і більше авто. Ось так живуть пересічні німці. Нам до цього ще, на жаль, далеко.